Олена Сигучова, виконуючий обов'язки начальника головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області. Яна Скуратовська, перший заступник начальника управління Держпраці у Миколаївській області. Ми раді вітати наших ранкових гостей у студії «Нового дня». Доброго ранку! Доброго дня! Сьогодні разом з вами поговоримо про легалізацію заробітної плати. Я так розумію, будемо говорити про те, якою вона має бути і що варто відмовлятися від грошей у конверті, правильно? Так. Якою ж має бути заробітна плата легальною? Як її оформити і які мають бути умови? Ну, краще давайте спочатку будемо говорити взагалі, яким має бути легальне працевлаштування в Україні на сьогоднішній день згідно чинного законодавства. Згідно чинного законодавства, саме статті 24 Кодексу законів про працю України, працівник не може бути допущений до роботи без укладення трудового договору, оформленого рішенням або розпорядженням власника чи то уповноваженого органу, а також повідомлення Державної фіскальної служби. Тобто саме за таких умов праця в Україні є легальною. Якщо людина працює без договору, то на кого покарання буде? На працівника чи того, хто є його керівником? Це залежить від того, що ви маєте на увазі. Якщо офіційне притягнення до офіційної відповідальності, звісно, буде притягнутий суб'єкт господарювання, роботодавець, який допустив працівника до роботи без оформлення трудових відносин. Але працівник, в свою чергу, також понесе покарання неофіційне, не сьогодні, але йому не буде нараховуватись відповідний страховий стаж, він не зможе отримувати лікарняних, не буде отримувати відпусток, тобто не буде мати, в принципі, забезпеченої старості як такової. Ось ми сказали про негативні сторони нелегальної праці, а тепер давайте поговоримо про позитив легалізованої роботи. Які плюси отримує людина, яка буде оформлена на роботі, буде сплачувати податки і дійсно буде працювати легально? Ну, по-перше, як вже я сказала, те ж все, чого вона не буде мати при легальній зайнятості, все це вона буде мати. Плюс вона буде мати гідні умови праці, буде мати страхування в випадку настання нещасних випадків на виробництві, все ж таки буде мати офіційний статус в цьому напрямку, буде мати офіційні, згідно законодавства, відпустки, буде планувати свої відпустки, свій відпочинок з сім'єю, буде мати офіційні лікарняні, страховий стаж і так далі. Тобто зможе повним чином захистити повністю свої трудові права, як це зазначено в законодавстві. Зараз, як і обіцяли, поговоримо про те, як легальне працевлаштування повпливає на нас у майбутньому при нарахуванні пенсійному. Тож, вам слово, що для цього необхідно і які плюси ми отримаємо. Саме легальна зайнятість дає право на врахування при майбутній пенсії страхового стажу. Адже страховий стаж – це період праці людини протягом свого життя, за який сплачені страхові внески. На сьогодні це єдиний соціальний внесок. Тому вся інформація щодо страхового стажу людини накопичується в пенсійному фонді, в реєстрі застрахованих осіб, які ми ведемо. Пенсійний фонд аналізує дані реєстру. Саме в цьому заключається наша робота в сфері легалізації зайнятості населення. Щомісяця ми моніторимо дані реєстру. На сьогодні це 11 критеріїв, які ми визначаємо, які можуть свідчити про порушення трудового законодавства. І результат цього аналізу ми надаємо Держпраці і надаємо Державній фіскальній службі для подальшого вивчення, врахування при проведенні перевірок, інспекційних відвідувань роботодавців. Тобто це є наша робота і від її якості залежить те, як потім цією інформацією зможуть скористатися наші колеги. Знаєте, ось я вас зараз слухаю, і ось у мене, як у відповідального громадянина, одразу виникає потреба, що ні, потрібно працювати тільки легально. Ну, дівчата ж так розповідають, і сьогодні плюси, а якщо не працювати, одні мінуси. Та чи є такі люди, які цим нехтують і все ж таки працевлаштовуються нелегально? Є такі люди в нашій області, які цим нехтують, влаштовуються нелегально, і є люди, які використовують працю нелегальних робітників і сплачують заробітну плату в конвертах. Ну, якщо серйозно, управлінням Держпраці в цьому році було проведено 449 інспекційних відвідувань, під час яких вивчалося питання саме оформлення трудових відносин. За їх результатами в області виявлено 432 працівники, які працювали без легального працевлаштування.
страхування. А саме це 206 осіб, які працювали взагалі без укладення трудових договорів, 62 особи, які працювали на підставі цивільно-правових договорів, які мали ознаки трудових договорів, та 164 працівника, які допущені до роботи без повідомлення Державної фіскальної служби. Звісно, на роботодавців, які використовували працю неоформлених осіб, були накладені штрафні санкції протягом року, більше 26 мільйонів по області, сума досить значна. Також за результатами роботи управління Держпраці в цьому році укладені трудові договори більше як з 8 тисяч працівників на території Миколаївської області. Тобто ми можемо говорити, що більше як 8 тисяч працівників за результатами наших інспекційних відвідувань та інформаційно-роз'яснювальної роботи легалізовані. Знаєте, я думаю, у мене і у телеглядачів одразу виникає питання, чому при таких мінусах, що дійсно ти можеш отримати штрафні санкції, в тебе немає якогось соціального забезпечення, ти не отримаєш пенсії. Невже за якийсь додаток там до заробітної плати, за те, щоб отримати її трошки більше без податку, люди на це підписуються? Ми про це так постійно говоримо, але, на жаль, є. Мені б хотілося б звернутися до роботодавців та працівників області. Управління Держпраці в Миколаївській області нагадує, легальна зайнятість – це передовсім гарантія трудових відносин, спокійної роботи, заощаджених статків та вашого майбутнього. Не забувайте про це. А ось чи можуть працівники перевірити, чи, можливо, мають знати, яким є дійсно легальним оформлення документів, тому що він може підписати контракт, але він не знає, чи надходять податки з його коштів, чи дійсно це все легально, чи можуть працівники це перевірити і де? Якщо можна, я відповім. Відповідно до діючого законодавства, людина має право вимагати від свого роботодавця сплату офіційну за нього внесків, єдиного соціального внеску. І для того, щоб перевірити цю інформацію, а не вірити на слово, якщо є сумніви, звертайтеся до управління пенсійного фонду будь-якого, незалежно від місця проживання чи своєї роботи. І на підставі паспорту і ідентифікаційного коду вам будуть надані відомості з реєстру щодо ваших трудових відносин. Тобто, звітував за вас роботодавець чи не звітував, який розмір заробітної плати він відобразив. Тобто, якщо заробітна плата менше мінімальної нараховувалась, стаж йде пропорційно мінімальному страховому внеску, тобто неповний місяць зараховується. Ще таку послугу можна отримати дистанційно, якщо зареєструватись на веб-порталі інформаційних послуг пенсійного фонду. Для цього, якщо у вас немає електронного цифрового підпису, треба знову ж таки один раз завітати до пенсійного фонду, отримати пароль і код доступу, і потім онлайн слідкувати за своїм стажем, за його, скажімо так, збільшенням. Якщо підключити смс-інформування з веб-порталу, то ця смс-очка кожного місяця після того, як ваш роботодавець сплатить за вас внески, до вас прийде смс-ка про те, що вам ще один місяць рахований до стажу. Так що побуду трошки песимістом, а якщо все ж таки виникає таке, що дійсно роботодавець трошки приховує заробітну плату, записує одне, а надсилає до пенсійного фонду зовсім інші цифри, і людина потім у майбутньому буде менше пенсії отримати. Чи може працівник поскаржитись? Якщо так, то яким має бути алгоритм? Що робити? Так, працівник може звернутися до управління Держпраці Миколаївської області як особисто як на особистий прийом, так відповідне звернення надати. Також на сьогоднішній день існує сервіс, кнопка «Повідомити про незадекларовану працю». Також можна повідомити і про інші факти, яка знаходиться на сайті управління Держпраці Миколаївської області, Державної служби з питань праці та Миколаївської облдержадміністрації. Інформація, яка туди вноситься зацікавленими особами, перевіряється, моніториться управлінням Держпраці Миколаївської області. Проводяться відповідні інспекційні відвідування. Тобто, якщо ви маєте таку, звісно, інформацію, як ви озвучили, надаєте її до управління, ми вийдемо на інспекційне відвідування і перевіримо. Дякуємо вам за таку корисну інформацію. Я сподіваюся, що дійсно миколаївці, жителі області прислухаються до ваших порад, зрозуміють користь легалізованого працевлаштування і дійсно, що у вас роботи з нелегальним працевлаштуванням буде набагато менше, будете працювати тільки з легальними працівниками і легальними роботодавцями. Дякую. Дякуємо вам за те, що завітали сьогодні до нашої ранкової студії.